До Північної Кореї їдуть закордонні журналісти висвітлювати закриття ядерного полігону в Пунгері. Демонтаж обладнання там уже розпочали. Сама ж церемонія відбудеться 23 чи 25 травня, залежно від погоди. Церемонію відвідають представники ЗМІ зі США, Росії, Китаю і Великої Британії. А от список журналістів з Південної Кореї в КНДР відхилили. Закрити найбільший в країні ядерний полігон і призупинити випробування, яким Чен Ын пообіцяв у квітні після зустрічі з президентом Південної Кореї.